А ти знаєш, Діма, за що я люблю свою роботу? За що? За можливість поспілкуватися з цікавими людьми прямо на роботі. Прямо на роботі. От бачите, комусь треба кудись йти, а ми просто приходимо на роботу і спілкуємося. І опитування маєш можливість запитати те, що тебе цікавить особисто. В принципі, так. Правда? І в прямому ефірі можна запитати, і нікуди вони не відкрутяться. Сьогодні взагалі скажуть всю правду. А сьогодні підведемо підсумки тижня, і в нас в гостях книжковий блогер Анна Якименко-Поліщук. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні з Анною ми поговоримо про те, власне, що читають підлітки, чим цікавляться, якими темами захоплюються. Так, Анна? Ви так. Приготували книжечки, ми зараз поговоримо, але перше питання буде до вас особисто. Як так, що ви стали блогером? Ну, це така, скажімо, нове таке віяння, так? Що вас привело до цього? Я просто дуже любила читати завжди. І коли мала час, ми робили культурні проекти в місті, ми привозили письменників, організовували презентації, потім так склалося, що трошечки менше стало можливості це робити, але говорити про книги я й далі хотіла. І відповідно з таких домашніх бібліотек це переросло на відеоконтент, тому що я почала як ютуб-блогер, тобто я веду канал саме на цій платформі україномовний, де розповідаю лише про книги. Це, звісно, хобі, яке забирає дуже багато часу, але таким чином я познайомилася з дуже багатьма цікавими людьми. Я виявила, що в Україні читає і в тому числі багато молоді, людей, які набагато молодші, майже вдвічі там за мене. І відповідно це розширює і твоє коло спілкування, ти знайомишся з живими письменниками, це дуже круто, що зараз ми знаємо, що вони є живі. І ось так я вже 2 роки веду канал. І це взагалі дуже корисно, тому що люди, які постійно якби зайняті з роботою, яка не пов'язана з книгами, ми так мають змогу теж почути, що новенького можна і цікавенького почитати. Тому що так у нас власне і відбувається. Ми з подругами завжди питаємо одного одного, а то що ти цікаво прочитала, що поради, що не варто. Ось таким чином. А вас така, ну, корисна справа, я б сказала. Заходиш до вас на сторіночку і можна переглянути, почути і зразу зрозуміти, тебе це торкає тема чи ні. Ну, а скільки у вас зараз людей підписано на Майже 2000, але треба Прекрасно. Брати до уваги те, що ми ведемо українською. Тобто в нас є платформа блогерів, і ми для себе виявили, що ми хочемо доносити до людей інформацію українською. Відповідно, в нас дуже так обмежується коло людей, які можуть нас дивитися. Тому що якщо є люди в Україні, які ведуть російською, відповідно, їх дивляться в Росії, їх дивляться в Білорусі. Ми для себе вирішили, що крім того, що ми про книги розповідаємо, ми розвиваємо україномовний контент Ютубу. Ну і, власне, по тому, як ви робите представлення, презентації самої книжки, можна знати трошки про вас. Не пам'ятаю назву книги, але я бачила, ви пост викидали в інтернет. Що ви прочитали за останній час? Щось там назва «Психіатр» була. «Літопсихіатр». Так, і, по-моєму, там описувалося про події, які відбуваються в Буковелі. Це Карпати, це і я зрозуміла про те, що ви дуже любите Карпати. Так. Так? І також говорилося в книзі про те, що там про котика, якийсь персонаж котик є, і ви теж полюбляєте домашніх тваринок. Я просто вважаю, що в будь-якій добропорядній родині має жити хоча б один котик. От, власне, ми перший раз з вами сьогодні бачимося, скільки я вже про вас знаю. Один такий великий двоногий котик. Ви кошатник чи собачник, чи як це правильно сказати? Я дуже люблю котів, напевно, це в принципі природня лінь, тому що я не уявляю, я до вас ледь приїхала так рано і не уявляю, як ці люди, які вигулюють собачку в 6-й ранку, вони молодці, напевно. Ці люди Діма. Ну, вони ж їх не вигулюють, вони собаки їх вигулюють. Ну, це гарний мотиватор прокинутися. Собаки їх просто тягнуть на поводку і все. Але з котом все простіше, він нормально собі вдома під режим підлаштовується і все добре. В 4-й ранку може будити, їсти хоче. Все одно з ним не треба йти на вулицю їсти. Так, ну давайте тоді про книжки більше розкажете нам. Яка книга остання з підліткових, яку ви прочитали? Тому що зараз така тенденція, що доросле покоління читає підліткову літературу.
Ну, почнімо з того, що я почала читати вчора ввечері «Гаррі Поттера». Тому що коли він виходив, я була в 11 класі, я вважала, що я надто доросла для таких казок. Зараз мені там нещодавно стукнуло 30, і я вважаю, що я доросла до «Гаррі Поттера», і це прекрасно. Якщо з тих, що там, наприклад, я взяла, то це «Салі Грін», це трилогія, їх є три книги, відповідно. І я прочитала першу, тут теж про магів, про світлих і темних, і якраз «Половинний кот» – це дитина, яка вийшла з світу змішаних магів, відповідно йому складно жити, його там переслідують, і чим воно завершиться, я дізнаюся в кінці третьої книги. Це, до речі, дуже цікаво, якщо дитині подобається там підлітку читати, і перша історія його захопила, то він прочитає три. Тому насправді дорослих книг в серіях мало, а от підліткові, напевно, виходять 90% зараз саме серійно. Ну, а взагалі, от так, от зріс, якщо взяти, ви можете сказати, чим більше цікавляться? Чи це фантастика, наприклад, чи це якісь романи? От саме така категорія людей, скажімо, 14+. Ну, по тому, як я слідкую, наприклад, в Інстаграмі, зрозуміло, що це більше соціальна мережа для підлітків. Ну, тобто, можна сказати, що там молодша аудиторія, ніж в Ютубі, в Фейсбуці. Відповідно, те, що я дивлюся, читають зараз підлітки, це в основному фентезі. Ну, тобто, це десь здебільшого якраз книги з вигаданим світом. Мені здається, це знову ж таки тому, що там раніше цього не видавали, і зараз всі, хто публікує фентезі, вони наголошують на цьому, вони перекладають дуже цікаві книги. Вони почали видавати українських авторів фентезі. Це взагалі, от навіть Наталка Мотолінець Гесі, вона виграла коронацію слова, і це, ну, одна з перших книг, яка в такому жанрі виграла коронацію, тобто мала другу премію. Але є люди, які читають підлітково, тому що теж почали виходити і писати про проблеми підлітків, бо зрозуміло, що вони не будуть читати там зараз наукову літературу чи якісь глобальні тексти. Ну, чому? Їм цікаво підлітки те, що... дуже цікавляться, наприклад, психологією. Ну, чомусь так здається, що цікаво. Ну, вони можуть читати це більше для себе так само, але коли в тебе герой, така сама 16-річна дівчина чи хлопець, як ти, з такими ж проблемами в школі, з першим коханням, то зрозуміло, що тобі буде близька ця тема. Тому я би поділила на два. Це фентезі і ось це література про їх однолітків. Гаразд. В блозі у себе, наприклад, ну, ви знайомите з новинками, свою думку про книжки, так, висловлюєте. А для того, аби, ну, говорити про книжку, достатньо один раз її прочитати, чи, ну, все-таки там два рази, тому що мало що, може, там перше враження, воно неправильне. Дивлячись, яка книга. Якщо це, скажімо, ну, більш ґрунтовні твори, так, я перечитую двічі. Це твори про війну, це твори про якісь там конфлікти, ескалації різні. Тому що першу ти читаєш як історію, так зазвичай ж як будується такий твір. Є історія людини, на фоні відбуваються якісь такі глобальніші історичні події. І ти читаєш історію людини, пропускаючи там між рядками дещо моменти. І вдруге треба обов'язково прочитати, або принаймні дати книжці полежати, щоб вона в тобі пережити її і цю всю історію, щоб ти міг розповідати іншим про неї. Ну і знову ж таки, Оксана Забужко на Арсеналі книжковому казала, що зараз в Україні є літературна критика, а є громадська критика. І ми, блогери, в тому числі я позиціоную себе як громадська критика, тобто людина, яка не має там профільної освіти, яка не досліджує звичайний споживач. Так, фактично, ми просто розказуємо про що книга, тому що насправді дуже-дуже радіємо з того, що зараз багато їх видають. І іноді люди можуть так само загубитись в книгарні, не знайти, не побачити. А так ми слідкуємо за всіма новинками, ми можемо розповісти, що виходить, що хочемо почитати ми. Ну, знову таки, покритикувати. У мене є підписник, хлопець, з яким у нас дуже-дуже різні смаки. Він мені під всіма відео пише: о, добре, що тобі не сподобалася книга, я обов'язково візьму її, значить вона мені сподобається. А як ви відноситеся до книг, коли, наприклад, написаний сюжет, а немає кінцівки, і потрібно самому додумати закінчення? Чи вам таке подобається? Ну, книги з відкритим фіналом – це завжди цікаво. І знову ж таки, чому там багато людей почали вести блоги і спілкуватися. Тому що, коли відкритий фінал, ти не знаєш, чим завершиться. І в тебе є свої варіанти, в іншої людини є свої. І ви можете дуже довго спілкуватися і навіть до міні-конфліктів доходити. Все ж таки, чим це завершилося. Тому мені, в принципі, подобаються книги з відкритим фіналом, тому що вони змушують замислитись. Ну, якщо книга тебе якось збурила і змусила подумати більше чи пошукати якусь інформацію, це завжди добре. За останній місяць ви прочитали скільки книжок? Сім. Сім. І що саме більше так от сподобалося?
І раптом вже вечір. Це доволі така цікава книга про життя в Радянському Союзі. Але якраз книга про історію жінки. Тобто вона депортована, вона шукає себе, в неї там складна життєва доля, і ми бачимо тло всього, що відбувалося в Союзі. Лише з однією людиною, вона живе в комуналці, там переїжджає кілька разів, але дуже-дуже цікаво показана сама історія. І друга – це Селеста Інг, «Усюди жевріють пожежі». Це такий дуже хороша сімейна сага про материнство, про пошук себе як людини, як спеціаліста, тому що одна з головних героїнь – фотографиня. І, відповідно, ця книга якраз з тих, які треба покласти, почекати і тільки потім про них розповідати. Ну, а, наприклад, можливо, є якісь дані там стосовно того, наскільки молодь зараз от, цікавиться, наприклад, такими, такою літературою, як Стівен Кінг? Кінга, мені здається, завжди люблять. Це класика. Так, є цілі клуби, люди зустрічаються в містах, ну, тобто в більших містах. Я знаю, що ми щороку їздимо на книжковий арсенал, на книжковий форум, то от саме люди, які люблять Кінга, вони собі збираються окремо, організовують зустрічі, організовують вікторини. Відповідно, мені здається, що люблять жахітний. Це адекватні люди, я з ними спілкуюсь, при тому, що я Кінга не люблю, але вони доволі такі цікаві, але вони об'єднані такі. Кінг дуже добре пише, Кінг прекрасно написав книгу про те, як писати. Він атмосферний просто, розумієш, там же ж головне не жахи, там сама атмосфера. А ти, Діма, що читаєш? Я Кінга. От зразу, я... тобі зразу можна зрозуміти, що ти останнім часом читав виключно літературу по темі дисертації своєї. Так, ні, вчора, зізнаюсь, вчора я захотів почитати Гаррі Поттера, взяв Гаррі Поттера і Орден Фенікса почав читати. Дуже добре, серйозно. Я теж дуже люблю перечитувати книги своїх дітей, які, власне, їм і купують. До речі, я тут тільки зараз помітив, Макс Кідрук. Так, і до речі, якщо говорити про підлітків, мені здається, що ну, Макс не позиціонує себе як підлітковий письменник, хоча ця книга, я вважаю, в принципі, про школу, про школярів і більше для підлітків, але він зараз готує нову книгу, яка буде з QR-кодами, і, відповідно, знову ж таки, як залучити молодше покоління до читання, це дуже цікаво. У мене теж є одна про ораторському мистецтві, коли ти наводиш телефон, тебе пересилає на канал, де є вже живий приклад того, там, як описував автор. І мені здається, що зараз буде багато книг, які саме поєднуватимуть і живу книгу, і гаджети. Оця, дивлюся, Тетяна Стрижевська написала книгу «Де з моїх, Де з моїх халеп, так? Про дівчинку 15-річну. А от є дівчача і хлопчача література. Тому що я знаю, от, наприклад, в мене син, коли відкриває книжку і бачить, що це ну, головна героїня дівчинка, він каже, ні, я це не буду читати, це не чоловіче. Ну, я впевнена, що завжди можна ділити на чоловічу і жіночу, люди не дуже люблять цього, але якщо все-таки головна героїня дівчинка, і ось там є дівчинка, і в неї є така подруга, яка, напевно, у всіх нас була, яка вірила там в любов, яка писала багато віршів, і така ну, дуже емоційна, то, напевно, хлопцям не дуже цікаво буде читати, принаймні, навіть якщо вони прочитають, то вони там не сильно про це зізнаються, але тим не менш, наступна книга там Арініва теж головна героїня дівчинка, але вона дослідниця, вона там розкопує кістки драконів, і вона набагато динамічніша, там немає любовної як такої лінії, тому мені здається, що все рівно вона буде цікава хлопцям. Тому я би відносила такі романтичні історії більше до дівчат, а саме пригодницькі вже можна назвати і до чоловічими, і хлопчачими, і жіночими книгами. Хоча, може, ще щось для хлопчиків окремо є, але я в міру своєї статі не дуже знайома. Ну, а до класики якоїсь такої загальної відомої, от як ви ставитесь? Я вважаю, що багато класики треба читати в дорослішому віці. І я дуже не згодна з тим, як будували і зараз частково будують шкільну програму, коли ми вивчаємо в хронологічній послідовності твори. Ну, Гомера, Одіссею, я думаю, багато дорослих людей зараз не осилять прочитати не те, що там дитина в шостому класі, коли ми це пробували вчити. Тому якщо хотіти, щоб дитина читала, то її проблеми в книзі мають її торкатися, їй має бути цікаво. І сюжет, так, як його вчили, то його ж не читали повністю, дитячі. А так вибірково якось так і так. Відповідно, класику треба читати, її треба знати, але її бажано все рівно, це вже старші класи, коли діти більше усвідомлюють, ну, коли, можливо, їх хоча б трошечки турбує взагалі все, що відбувалося в цьому світі, а не тільки вони. А
молодим людям це, ну, от фентезі, мені здається, це зараз унікальний жанр, який підійде абсолютно всім, бо є і книги, де дівчатка в головній ролі, є книги, де хлопці, там в мене Бартімеус лежить, правда, друга частина, бо першу я дала почитати, остання. Відповідно, тут взагалі теж Натаніель, він головний герой, а Бартімеус Джин, і він просто прекрасний, там стільки іронії, ну, це один з найвідоміших авторів Англії взагалі, його ставлять там на один щебень з Гаррі Поттером ці книги. Відповідно, я думаю, що всі би були, ну, навіть коли ти дорослий читаєш, то те, як написано ці всі жарти і іронії, ти сам смієшся з всього, що відбувається, і там такі дуже цікаві історії в цього хлопчика. Як вдається от це все зберігати стільки літератури вдома? В мене є не схожа оселя на бібліотеку. Схожа, але так ми зараз з чоловіком не маємо свого житла, тому в нас тільки одна книжкова поличка, і я все ще читаю, заношу до мами, де я жила раніше, в кімнату і складую. Вона вже казала, що в неї вже теж немає поличок, і моя кімната перетворилась на таке книгозбірню і сховище, але я знаю, що де лежить, тому що я багато позичаю книг, але тим не менш, якщо я там приходжу, то я знаю точно, де що можна забрати. Брати, де взяти і де воно перебуває. У мене схожа історія, тільки в мене до мам їздять гардероб мій жити. Ясно. Ані, ми цього тижня проводимо опитування. Чому надають перевагу? Ну, звісно, дивно було б вас питати, що ви любите більше ні, читати. Ні, давайте, давайте запитаємо. Творчий процес, але ми хочемо раптом, запитати. Аня зараз каже, ні, знаєте, книжки отут вже окрім, сидять. Окрім книжок, от чим любите ще займатися? Читати книжки. Ну, основне хобі – це книжки, які забирають багато часу, бо я ще знімаю, монтую відео. Але в дитинстві я була у всіх гуртках прикладного мистецтва Палацу учнівської молоді, тому я вмію насправді дуже-дуже багато всього, але це швидше дуже класно робити щось своїми руками, коли в тебе там, ну, навантаження є на роботі, ти хочеш відпочити, ти не можеш читати там ввечері, тому що ти і так втомлений, в тебе перенавантаження інформацією, а це таке, як розвантаження і взагалі зміна діяльності. І кожного разу щось відпочити. Нове, відповідно, я багато чого вмію робити. Прикрашаєте там оселю на Новий рік, наприклад, робите щось там, декупаж? Ну, на Новий рік ми 5 років ми проводимо благодійну акцію «Тепла іграшка надії», і саме шиємо іграшки з фетру, тому в мене з листопада по грудень я їжу на майстер-класи, проводжу благодійні. У мене вся моя ялинка прикрашена лише теплими іграшками, то, відповідно, в мене так 2 місяці в році успішно віддано чисто творчому процесу, а не читанню. Ну, і ще так, трішки про книжки. Ви людина, яка знається на книжках, яка страшенно любить читати, не уявляю жодного дня без книжки, наскільки я розумію. І все-таки чому надаєте перевагу? Паперовим книжкам чи електронним? Паперовим. Паперовим. В першу чергу, тому що електронні не всі зараз можна купити. Я категорично проти скачувань. Це піратство. Ми не можемо казати, що ми хочемо підтримувати літературу. Але якщо вона в вільному доступі? Ну, немає книжок в вільному доступі. Є книжки, які люди купили і вкинули в інтернет. Іноді роблять різні там інтернет-магазини, акції і безкоштовно дарують ці книги. Там, може, по 5 в рік. От зазвичай до Чорної п'ятниці це популярна тема. Але всі решта книжки це, в принципі, спірачені книжки, які передаються. Я вважаю, що це неправильно. Ну, ті, хто кажуть, що книги дорогі, можна піти в бібліотеку. Я теж, ну, мене кілька разів запрошували. Насправді, в нас зараз нормально поповнюється бібліотечний фонд сучасною літературою. А можна попросити вдруга. От ми з Вірою вашою, я дивилася коментарі, теж спілкуємося з колегою, і вона бере в мене книги, я беру в неї книги, це теж нормально. І плюс, ну, все одно це живі сторінки, зараз дуже гарно оформляють книжки, їх хочеться тримати. Закутатись плед. Дом, правда ж? А ще як воно пахне? Під абажуром. Це так, от я зараз цим зайнялася. А закладки, це взагалі, ну це раніше, знаєте, коли вчився в школі, це просто так була така, ну, смужечка паперу, потім вже почав сам клеїти, це ціла релігія. Так, зараз, до речі, дуже багато книжок з ЛСЕ видають. Це закладочка, якщо хтось не знає, яка стрічка є вже вклеєна в книжці. Це дуже зручно і насправді зараз популярно видавати саме книги з ЛСЕ. Ну, але все одно, знаєш, так от мене дуже багато часу проводжено, як то кажуть, в дорозі. От, тому є читалки, так, електронні чорнила. Ну, не пахне, але хоча б такі сіренькі такі. У мене теж читалка є, але я використовую тільки в дорозі. Такі є.
Так, дякую вам за те, що ви до нас завітали сьогодні.